Всім добрий день. Тільки що вернувся з епіцентру і хочу вам швиденько показати. Хто закупляє добрива мінеральні? Ну, всі знають, що зараз добрива страшні гроші, там космічні гроші. Суперфосфат там 2 кілограми, 150 гривень. Бачу нітроамофоска, теж страшні гроші, до 200 гривень. Карбамід. Селітра по 150, по 200, 250, залежно яка фірма, ну то космічні гроші. В нас то, що от ми на розвіз купляємо в Польську, от нам продають в Польську в магазинах нітромофоску карбамід, карбамід, то суперфосфат, то до 100 гривень, 85-100 гривень можна купити 2 кілограми. Але я не про це. Так, тільки що вернувся з епіцентру, хочу вам швиденько показати. Дивіться, купив уцінене добриво в епіцентрі. 32 гривні. Тут я зміряв от, два пакети уціненого добрива по 32 гривні. Змінив. В цьому пакеті більше як 2 кілограми. Це виходить, що по 16 гривень кілограм. 16 гривень. Не 100 гривень там, чи 80, а 16 гривень кілограм. І в цьому трошки менше 2 кілограмів. Але дивіться, яке добриво. Бачите? Все збережене. Це універсальне добриво. Це в епіцентрі в них вже там, я не знаю, вон пакети порвалися, видно. Вже багато, ну, багато років. Не думаю, що багато. Ну, може 2-3 роки. Вже воно порвалося в них пакети, вже вони його списують. Але нам універсальне добриво, тобто в ньому є азот, фосфор, каль. Що нам потрібно? Всі гранули, бачите, гранули збережені, тобто воно не є там розмелене, там, чи воно вивітрило, чи розмокло. Всі гранули, бачите, збережені. Значить, якщо тут фосфор, калій, азот, фосфор, калій взагалі не може з добрива улітучитись, як казати. Азот може частково може. Але оскільки тут в них от видно, ну може тут десь трошки капельку, десь, ну це такі є трошки осад, ну нанизу це ясно. Але майже дивіться, які ці. Значить, дивіться, в епіцентрі там є, там де вони ці всі добрива, землі. Я не знаю, як в ваших епіцентрах, я кажу за свій. У нас місто невелике, в нас епіцентр не дуже великий. Вас може більше, вас може ще більше цього добрива оцінено. Там, де ці землі і добрива, є оцінені добрива. В нас там було багато культів. Є, звісно, там от було і багато, що прям нема, що його тільки викинути, там сама каша. А от я вибрав, прошу, дивіться, які гранули оце. За 32 гривні 2 кілограми гранул універсального добрива. Ви такі ціни взагалі не знайдете. Можливо, тут хоч якийсь там трошки, може тут є якісь йому, що воно вже, але ні, навіть не так воно. Добриво, я дивився спеціально, не обмежене, тобто строк зберігання добрива не обмежений. Якщо його правильно зберігати, тобто воно не розмокне, не в сухому приміщенні, і це, і збережені гранули, то його строк не обмежений. Ну, воно в них не лежало тут 10 років цьому, явно, що там, може 2 роки, може 3, тому вони в них шуркають, порвали кульки, і вони вже його перекинули, і на оцінку. За 32 гривні, 2 кілограми добрива, ви ніде не знайдете. Звичайно, там треба перебрати, я трошки подивився, і трошки витратив часу, що перекидав ті кульки. Але, ну ви подивіться, хто купляє добриво, чи ви купите ще такі гранули за 32 гривні. Так що це, кому потрібні гранульоване добриво, хто шукає, хто хоче трошки зекономити. У нас такий час, що нема таких зараз фінансів, що прям можна розкошелитись на добриво. Тим більше страшні ціни зараз на добриво. Я думаю, що цього добрива можна купити, і воно піде, і це. І буде все-таки підтримка, як кажуть, підтримка штанов для з таким добром. Так що
хто хоче, бажаю вам успішно купити в епіцентрі гарного дешевого добрива. За, от бачите, 32 видно гривні. Всім дякую за увагу і всім мирного неба.